куме, де б нам випить по 100 грам? О, куме, давай в Озаричі, там храм. Куме, буйний Сеймон хвилі котить, подивися, яка гра. Та хай котить, куме, я не проти, нам на храм уже пора. Привет, Сережа! Здравствуйте! Рад вас бачить в нашому, в нашій оселі. Владимир, а що у вас сьогодні? Свято чи не свято? Що у вас за праздник? А я! Храм! Та ви що? Михайлове чудо! Зараз будемо чудити! І як завжди ми говоримо, краще всіх в світі і краще в Європі. Два куми веселі, що живуть в Конотопі. І цього, мабуть, чекала вся наша страна. Подарок візьміть на храм Калуна. Дякуєм. На цій озарицькій землі і з кумом скажем здоровенькі буй! Куме, ну ми ж оце в Миколи, в Самохи. Ти йому подарок приніс? Та, куме, який подарок? Микола знає, що сказав. Шо? Якщо, каже, оце подарка пити не можна, ну, так це, каже, фігню, а не подарок. Куме, а що такий втомлений, захеканий? Та, куме, не дай Бог, за сьогодні півдня цей худобу клеймував, хай йому обище. Худобу півдня? Ну, от я. Куме, ти що ти прикалуєшся? У тебе тільки одне теля да двоє поросяток і все. Куме, ти що? Що? А та бджоли. Як у небі ясне сонце не може не гріти, так не може кожна жінка, куме, зранку не трендіти. Їй Богу. Куме, зараз повно оголошень. Віддам кота в добрі руки. Віддам собаку в добрі руки. Ну чого, скажи, ну чого? Ну чого ніхто не пише оголошень? Віддам кабанчика, кілограм 158 в добрі руки. Ну чого? Чого так? Куме, так ми це Микола Олексійовича вдома. Думає, так. Кажуть, він крутий підприємець, у нього, кажуть, фірма на 100 тисяч осіб. Так ви вже смієтесь. Які 100 тисяч осіб? У нього 100 тисяч бджів. І то в одному уліку. Куме, що? А ви знаєте, ну, лікарі недавно відкрили таку нову хворобу, що лікується одним коньяком. Та ви що, куме? Угу. Цікаво, де ви це підчепить таку хворобу, куме? Куме, а ти мені от скажи, а яка різниця між розлюченим ротвейлером і розлюченою жінкою? Ай, куме, ви що, не знаєте чи що? Ні. Різниця така дуже-дуже незначна. У ротвейлера губи не намальовані. Чуєш, куме, я твою дружину щойно бачив. Вона така сяюча, така сяюча. А чого? Та, куме, теж, куме, мене бджола укусила. Бджола вкусила? Ну, так хіба це повод, щоб жена сяяла? Та, куме, якби ж ти знав, у яке місце. Куме, ну ви ото яка ото акула, їй Богу. Куме, от скажіть мені, от чого ви взяли, що я наче ото та акула, чого? Куме, акула відчуває запах крові за 5 кілометрів. Так а при чому я до крові, куме? А ви запах халявного самогону чуєте із сусіднього села. Ой, як же мені важко на душі, як же прикро. Моя сусідка, моя найближча сусідка, вона вже стільки років сама, стільки, а вона так мріє.
так мріє про принца на коні. А де ж його взяти? Спасіть. Куме, ну ти навіть не представляєш собі, як мені важко. Як мені важко без жіночки. Ну подожди, подожди, ну чого тобі важко? Ну знаєш, як мені не вистачає її турботи, її похвали, її слова, як не вистачає цього сексу. Ну, куме, ну так знайди собі жіночку, ну. Куме, така дружину я куди діну, ну. Що таке? Ну, а розкажіть мені, чого це ви свою дружину називаєте бубновою дамою? Ой, куме, що я не зроблю, а вона тільки бубнить. Бу-бу-бу, бу-бу-бу. А як випивши і прийду, так ще й в бубен можу получити. Куме, а пішли морозива купимо. Та, куме, ні, я не можу. У мене цей, грошей сьогодні немає. Куме, я пригощаю. О, так тоді цей, мені 200 грам коньяку візьми. Куме. Що? А як ти думаєш? Яка тварина найрозумніша? Ай, куме, що там думати? Ну, вам подивися. Барани! Барани найрозумніша тварина, куме. Барани? А, да. Куме, так а що ти взяв? Ну, куме, як що? Ну? Ну, вони вже моєму синові. Ну? Уже четвертий екзамен вже допомагають здавати. Ай, куме, чуєш? А ну. я оце своїй Галі кажу. Галю, ти кажу оце... Така красива, що я б тебе кажу, навіть кажу, це украв би, якби можна було, а? Якби був цигар. А вона каже, так вона каже, так ти ж каже, не цигар. Ну. А я кажу, а ти кажу, на кобилу, так похожа. Ой, куме, да ми з тобою удвох обійшли вже і Крим, і Рим, і медні труби, і все на світі удвох, куме. Так, куме, так ото і... І проблема, що вдвох, да, вдвох, удвох і вдвох. А так хочеться побути у трьох. Чув? О, чуєш? Третім будеш. Так, куме, от судячи з усього, бабиного літа в цьому році не буде. А, куме, а цей, а... Ну, а баби? Баби будуть? Баби будуть. Так тоді пофіг. Куме, що? А в тебе дочка є? Та, куме, ти що? А як? Уже така дівка, що вже вам скоро на видання. Та ти що? Та тільки, куме, не знаючи на усіх кавалерів гарбузів хватить. Що це, куме? А давайте, може, цей, по яблучку, чуєте? По яблучку? Ага. Ні, куме, ні, не можу. Та, куме, ну чого, ну по одному яблуку. Ні, куме, я на дієті, мені не можна. Не можна. І... Так і скільки ти вже на дієті? Уже 2 години. Куме? А? Чуєш? А в тебе є ще потяг до жінок? Так, куме, потяг до жінок ще є. Так цей. Що? Локомотив зламався, куме. Друзі, в Лозаричах горілка як сльоза. О, візьму у Савохи гарбуза. Куме, я так і не зрозумів, от де це ви були, що я вас 3 дні не бачив? Та куме, де був? На фестивалі був. О, а на якому? Цей, картопля фест. О. А ви картошку викопали? Ні, куме, не викопав. Чого? Та я його зараз, як знаєш, картоплю так стережуть, наче ото золота. Ну. Чуєш, куме? Що? Так а ти оце цей, ти оце ж із Галькою, ну як, спиш чи не спиш, чи що? Да, куме, я із Галькою. Уже тільки сплю. Куме, ну ви мені скажіть, чого ваша собака ото щоночі так виє, так виє? Та куме, який то собака? Та то моя жінка, куме, виє. Ну. Жінка? Ну, я. А чого, куме? На море, куме, хоче, на море. Куме, сьогодні такий чудовий день, щоб випити. Куме. От у тебе завжди чудовий день, от щоб випити. Куме, так з цього приводу я великий оптиміст. Куме, а той, як здоров'я ваше? Та, куме, ну не можу сказати. Чого? Бо у трамваї баночки з аналізами, куме, украли.
кум. А? Ну, настроєння таке, як ото в осіннього листочка. То, кума, подивися, це як? Куме, ну вже давно хочеться одірватися. Куме, а купіть у мене ось помідори. Які помідори? Ось. Оці о помідори? Да. Так вони ж у вас, кума, зелені, ви що? Зелені? Ну, чуєш, куме, так купи огірки, вони вже жовті. Ой, кума, ось я тут дивлюся це на природу, на сейм, ага. І оце думаю, от ти оце відро води, от випив би чи ні? Відро води? Ну. Та ну що, я кінчі, що? Ні. А це? А відро самогонки, оце Озарицької. Відро самогонки? Ага. А що я, не козак чи що? Ну розкажи, ну чого такий збентежений? Чого такий зажурений? Та що сталося, кума, сумі? Та куме? Кума, чого мені тут оце не бути таким бентежним? Так а що? Та ось недавно проходив медкомісію. І що? Та що, що, що? Сказали, що це? Сказали, що безплодно. Хто? Та врачі сказали. Ти? Ну так, да, ну як тобі сказати? Ну сказали, що моє це наслідство. Як це? Ну дивися, сказали, що тут дід у мене був безплодний. Прадід був безплодний, батько був у мене теж безплодний. Кума, так подожди, ну так безплодний ти, дід, прадід. А ти откуда вообще? Ну, Зозарич. Ой, я, ой, гусоніки, ой, я, ой, тайна став. Добрий вечір, дівчино, боящий. Ой, бо я ще не спав.